Це найважливіший майданчик, який є в Європі, в який входять депутати 46 країн-членів Ради Європи. І тепер ми робимо все можливе для того, щоб просувати наш український порядок денний. Ми змогли змінити тему поточних дебатів. Сьогодні ми пропонували, щоб це були дебати по ситуації в Чорному морі, по блокаді Росії в Чорному морі і по наслідках цього. Повинна була бути по Туреччині, але ми вважаємо, що безпека, продовольча, криза, яка здійснена через збройну агресію Росії проти України і охоплює не тільки Європу, але Північну Америку і Азію, вона важливіша. І голосування на табло це довело. Нарешті Україна ратифікувала Стамбульську конвенцію. І це фактично цивілізаційний маркер. То роль жінок, вона є дуже активною. Так, звичайно, жінки потерпають від насильства, там, від сексуального насильства. Але й жінки – це також воїни, вони в Збройних силах. Жінки – парламентарки, ну, фактично не виконують дипломатичні функції. Це не лише про кращий захист там, жінок від насильства, але й такий ще один крок в бік європейської інтеграції України. Прийняття резолюцій, які дозволять нам посилити свою позицію як в політичному сенсі на міжнародній арені, так і юридично в рішеннях Європейського суду з прав людини. Ми вітаємо, що наше рішення попередньої сесії по створенню міжнародного трибуналу мало кошту. Ми намагаємося більше розповідати про цей міжнародний трибунал як інструмент для майбутнього, на кшталт Нюрнберзького трибуналу, для того, щоб країни-члени давали нам змогу долучати експертів високого міжнародного рівня в кримінальному і гуманітарному праві. І наші дипломатичні поїздки, які ми здійснювали точково, вони дають результат. І після 24 числа, коли я вірю, статус кандидата буде отриманий, нам треба продовжувати цю дипломатичну роботу. Адже це питання, в тому числі, незважаючи, що тут обговорюються права людини, це питання надання важкої зброї, антитанкових систем, протиракетних систем. Ми дуже сподіваємося, що цього тижня Україна отримає статус кандидата на вступ в Європейський Союз. Саме головні для нас речі – перемога в цій війні і потім забезпечення майбутнього нашої держави, як члена Євросоюзу, так і по відбудові.